За цей час війни деякі сили, так Кіндратівка, вже по більше до 10 разів їх вже обстрілювали, тому вже є така система напрацьована, як діяти людям в разі таких наслідків, в таких випадків. Перше, це що? Це, ну, завжди я виїжджаю я туди, якщо ці села, де тут я, де я живу, і Хатінь. Якщо це Біловоди чи Олексіївка, то виїжджає староста перший, туди виїжджає і зразу організовує роботу по ліквідації наслідків. В першу чергу, пріоритет номер один – це ліквідувати наслідки житлових приміщень. Все, сараї, там, господарські. То ми на слідуючий день, в течені неділі, це не є таким пріоритетним. Пріоритетне – це от, житлове, от ви бачили, да, ми позавчора з вами приїхали, це була ніч. От сьогодні ви приїхали, сутки пройшли, вже будівля зроблена. Чоловік до 40 було. Ми з утра і до вечора, до пізня, поки потемніло. Ми вже накрили хату, закрили хвалентон пленкою, перекрили сарай. А остатньо що, будемо самі до тут добувати, добивати, чи як там. Всі збігаються, і малі, старі, хто може йти, всі приходять, дивляться і пропонують свою допомогу. Комунальщики, буває, не співають, якщо це багато, 4 чи 5 будівель пошкоджено, треба вікна забивати. Вони два забивають, люди не співають. Тому є така вже добра традиція. Ну, не добра вона, назвати слово це неправильно буде. А якщо обстріляли, всі йдуть туди. Всі пропонують свою допомогу, кого треба, оставляємо, кого треба, спасибо велике, прийдіть завтра на 9 часов утра. Тобто це вже, як от, понімаєте, це як от уже написано, так должно бути. Помагаємо. Сусідам помагаємо. Помагаємо. Мусори возили, кріші крили, усі це помагали, що чорну всю роботу. Три рази чи два прильоти були, так ховалися туди в погрібах, один на одного лізли. А вони бахали. Коли ви ремонтували? Так. Сусід тут на селі друг друга, бо взаємопомощ велика. Так, усі дружно, я не ожидала, я ще не отямилася, не все побачила, що побачили люди односельчани. Вони прийшли, усі, все село, мабуть, було. З тачками, з усім на світі, все вивозили, все прибирали, все убирали. Це дуже велике спасіба їм, це дуже, немає навіть слів таких, яка благодарність їм. Хлопці доділували, а тут почали опять стріляти. Я кажу, представляєте ситуацію, зараз доділали, і опять накривають щербоносів і розбивають. Ну і що? Розіб'ють, переділаємо по новій. Людям треба де жити, тим більше на вулиці зима, тим більше на все є для того, щоб ліквідувати ці наслідки. Велике спасибі, нам майже 60 кубов було завезено по програмі, обласній програмі з обласного бюджету, нам завезли піломатеріал. Це нам дуже, ми самі закупляємо. Нам привезли, я казав, 22 куби наші колеги з Ходорєва, Ходорівська громада привезла. Тобто лісоматеріалом зараз нам хватає. Шифер ми закупляємо постійно самі. Ми так, в принципі, такі взяли таке за правило, максимально житлові будівлі відновити буквально сутки, ну це саме більше сутки. От остальні всі, ви ж бачили, сьогодні двори, я кажу, хлопці, не спішіть, перекрили старим шифером, піломатеріал є, підете візьмете, тепер оце робимо. Двері сарай розбило, нічого, підійдеш, ми тобі доточку даємо, зробиш. Ні, значить зробить наша плотня. Сьогодні ми, я і казав, щоб і хотів цього, щоб у нас в громаді реально було максимально автономно все. У нас є своя пілорама, є свої станки деревообробні, ми купляли. От, живучи по сусідству з таким сусідом, треба бути, щоб все було своє.